разом всі збираємось, кожен керівник того чи іншого правоохоронного органу, і ти запитуєш просто, дивись, у нас там бурштин крадуть. Заведена кримінальна справа? Він каже, ні, чому? Не моя підслідність. А чия підслідність? Твоя. Моя підслідність? Моя. Да, але ж я не можу. Чому? Підозру виписує той. А той підозру? Да, ну ми знайшли винних. Покараємо, да. Виписав підозру, там ще через тиждень. Виписав підозру. І що, вручив? Не вручив. Чому не вручив? Так на мені там суд заборонив. Тобто це хаос. Правоохоронний хаос.